Другий етап вакцинації розпочато. Дистанційне навчання може повернутись. Та що робить голівудська кінозірка у Кропивницькому? Про найголовніші події області розкажу вже за мить. Вечір добрий. На сході України знову втрати. Загинув 28-річний солдат Кирило Биковський з Кропивницького. Сталося це 20 березня біля населеного пункту Шуми Донецької області. Він отримав поранення від снайпера у праве плече. У Кирила Биковського залишився 6-річний син Назар та дві молодші сестри. Поховають військового на алеї почесних воїнських поховань Рівнянського кладовища у середу 24 березня. Цього ж дня у Кропивницькому оголошується День жалоби. Загинув при виконанні бойового завдання. Посади його – навідник гірського штурмового відділення. Він підписав контракт 8.03.2020 року. Ще раз. З військової частини А3892, з якої поїхав туди напередок. Получив поранення, як мені сказали, в праве плече від снайпера. Швидше всього, що працював великий калібр. Підпільний мінізавод із виробництва дизельного пального та бензину викрили у Голованівському районі. Організували його на території приватної нафтобази троє місцевих. Готову продукцію продавали представникам агропідприємств не лише нашої області, а й Полтавської та Вінницької. Щомісяця реалізовували оптові партії фальсифікату на майже 30 мільйонів гривень. Під час обшуків за адресами проживання зловмисників та за адресою нелегального виробництва диспалива правоохоронці виявили понад 200 тонн фальсифікованого пального на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. Вилучена продукція та обладнання зараз знаходиться на експертизі. У межах кримінального провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, встановлених та причетних до протиправної діяльності. Не працює ліфт уже 20 років у будинку на вулиці Полтавській у Кропивницькому. Він згорів ще у 91-му році. Після його ніхто не ремонтував. Мешканці 10-ти поверхівки неодноразово зверталися до міської ради, втім проблему так ніхто і не вирішив. Чи варто чекати на ремонт або ж заміну ліфта, дізнавалася Ірина Вернигора. Кропивничанка Ліна Біленько проживає в цьому будинку з початку його будівництва. Ділиться спогадами про пожежу. Палихало тут, звісно, ужасно. Тут все було чорно. На от іменно от цих от площадках, де стоїть ліфт, от здесь от ці квартири дуже пострадали. Ми робили ремонти після того. Я живу в такій от квартирі. От. І згоріли траса, згоріла кабіна. Но можна було б ще це відновити, розкрали все. Пенсіонерам, що живуть на верхніх поверхах, без ліфта спуститися складно. Починаючи з 5-го етажа, це нагальна потреба просто. Якщо до 5-го етажа ще може хтось вийти, але якщо людина інвалід, то й до 5-го, це дуже неможливо. Ну, тобто це для нас ліфт – це якась не просто пересування, а розкіш, можна сказати. Вже 2 роки на свіже повітря не виходить 80-річна Людмила Серьогіна. Каже, сходами не може ходити через стан здоров'я. 20-й рік просиділа вдома, 21-й сиджу вдома, вийти із дому невозможно. Хоча б, якщо б ліфт працював, то хоча б вийшов на вулицю подышати, посидіти, а так... Так і життя закінчиться. Із 10 разів жителі будинку зверталися до міської ради. Останню відповідь отримали місяць тому. Комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та дорожнього руху в місті Кропивницькому вже на 21-25 роки затверджено рішенням Кропивницької міської ради номер 105 від 2 лютого 2021 року. У 2021 році не передбачено кошти на капітальний ремонт даного ліфта. Заступник міського голови. Аби відремонтувати ліфт у будинку на вулиці Полтавській, 32, потрібно понад 1 мільйон гривень. А таких ліфтів в місті близько 20. Тобто для відновлення такого ліфта, ми ж розуміємо, що там відсутнє повністю обладнання, що стосується кабінного приміщення, да, що стосується машинного відділення. Відновлення роботи по такому ліфту коштує в цінах 21-го року десь близько 1 200 000. І Полтавську, 32, на сьогоднішній день ми плануємо,
Але у нас зараз із тих коштів, які виділені з місцевого бюджету, на жаль, недостатня ще сума. Ми плануємо, коли буде поповнення бюджету і буде за результатами півріччя, якщо буде додаткове фінансування, ми обов'язково його виконаємо в цьому році. Крім цього, капітального ремонту потребує ще 182 ліфти. На них із міського бюджету виділили лише 14 мільйонів гривень. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Другий етап вакцинування від коронавірусу уже розпочався на Кіровоградщині. У цю категорію потрапляють сімейні лікарі, працівники соціальної сфери і громадського здоров'я, а також люди старші 80 років. Наразі вакцинують людей 10 мобільних бригад. Голова обласної адміністрації Андрій Назаренко дав розпорядження збільшити кількість проведення щеплень на добу мінімум до 7 сотень. Мінімум 60-70 бригада має робити. Інакше мозок нас не зрозуміє. Без води залишилися жителі мікрорайону Масляниківка та частина будинків біля телецентру у Кропивницькому. Там стався порив водопроводу. Із самого ранку вулицями мікрорайону текла вода. Відпрацювавши два терміни, труба зносилася. Тимчасовий ремонт не дав ніякого результату і вже сьогодні стався порив. Працівники водоканалу на місці викачали воду і розрили яму глибиною майже 2 метри. Стальну частину труби замінять на нову. Оскільки це обійдеться, поки підраховують. Мешканці нічого не платять. Це втрати, які якби нормативні втрати. Кругом є не тільки в нас, в кожному місці. Це втрати, які виконуються при виконанні аварійних робіт. Плануємо сьогодні десь до пізньої ночі, роботи мають бути завершені. На дистанційне навчання можуть відправити кропивницьких школярів у зв'язку із третьою хвилею поширення коронавірусу. Про це розповів міський голова Андрій Райкович. Посадовець зазначив, кількість хворих серед дітей зростає, а тому варто підготуватися до надзвичайного стану. Будьте готові оперативно перевести школи на дистанційне навчання. Спочатку 5 і 11 класи. Якщо кількість заражень зростатиме, значить і повні канікули – або то дистанційне навчання в подальшому, щоб не було там пересторохами, продукти закупили, а в нас там на складах є відповідні запаси, а що з цим робити? Турнір пам'яті Максима Бендерова з військово-спортивних багатоборств пройшов у Олександрії. Військовий, чемпіон України з панкратіону Максим Бендеров загинув у 2014 році в зоні АТО. Служив за контрактом старшим розвідником у 3-му полку спеціального призначення. Посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Відкриті змагання в пам'ять про свого земляка в Олександрії проводять щороку. Цьогоріч зібрали понад 150 учасників із різних куточків України. Про результати чемпіонату Євгенія Ніколаєва розкаже. Змагання, присвячені пам'яті олександрійця Максима Бендерова, проводять всьому. Володарі першого і другого місця отримають кваліфікацію на чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств. Я впевнений в тому, що серед вас є майбутні не тільки видатні спортсмени, економісти, лікарі, інженери, правозахисники. Я впевнений в тому, що ви будете розбудовувати не тільки місто Олександрія в майбутньому, але й нашу Україну. Формат змагань відкритий, тож участь у них беруть спортсмени з різних куточків України. Дуже приємно, що ці змагання приймають. Максиму Бендерову було всього 24. Військовий був вихованцем і тренером Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист». Мав звання майстра спорту з панкратіону. На протязі багатьох років особисто я виступав, тренувався разом із Максимом. І ми їздили по всій країні, захищали нашу область. Він
чемпіони світу по нашому виду спорту. Максим був людиною з великої букви. Він на протязі багатьох років їздив у Пантаївку і тренував дітей абсолютно безкоштовно у дитячому будинку. Даний чемпіонат з військово-спортивних багатоборств проходить у розділі «Бойове двоборство». Тож переможців визначають за результатами змагань у двох дисциплінах – це кулькова стрільба та всестильовий бій. Найменшому учаснику – 7 років, найстаршому – 26. Для 10-річної Анастасії Рижової це вже другі змагання. І вони принесли їй перемогу у своїй віковій категорії. Мені поставили суперника з більшою вагою, а змагання були з ними дуже складні. Пішла на кікбоксинг, тому що тут ходить мій старший брат. І мені сподобалося. Перше загальнокомандне місце посіли вихованці патріотично-спортивного клубу «Захист». Саме їм дістається перехідний кубок, започаткований Українською спілкою ветеранів Афганістану Кіровоградщини. Другими стали спортсмени з Онуфріївки, третіми – команда з Хмельницької області. Загалом Кіровоградщину на чемпіонаті України представлятимуть 40 спортсменів. Змагання відбудуться в Києві вже у квітні. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Майже 200 об'єктів стали складовою програми «Велике будівництво» в області за останні 2 роки. Це школи, дитячі садки і приймальні відділення. Як втілюється на Кіровоградщині програма, виконавці доповіли очільнику області Андрію Назаренку. Роботи зі створення нових приймальних відділень в області уже на завершальному етапі. Із 6 об'єктів перший планують здати наступного тижня. Голова облдержадміністрації наголосив, будівництво приймальних відділень – це насамперед питання порятунку життів. В Добровольськівському приймальному відділенні мною була проведена нарада з питань якісного завершення даного об'єкту. Як ви і доручали, Андрію Валерійовичу, відкриття об'єкту заплановано на 30 березня. Визначено усі дрібні недоліки, координується питання з 3 виробниками асфальту. Протягом 2 тижнів планується завершення усіх медичних об'єктів. Роботи на обласній лікарні, вірогідно, затягнуться до кінця квітня. Літак із голівудського фільму прибув у Кропивницький. Під акулячу щелепу Ан-26 розфарбували спеціально для бойовика «Нестримні 3». Відтоді ліврею не змінювали. Нині літак обслуговується на базі льотної академії. В ангарі зі славнозвісною акулою була наша Анна Гончаренко. Партнерами літака «Акули» на знімальному майданчику були Сільвестр Сталоне, Арнольд Шварценеггер, Антоніо Бандерас, Джейсон Стейтем, Мел Гібсон, Брюс Вілліс та багато інших. Втім, окрім причетності до Голівуду, цей Ан-26 нічим не відрізняється від інших літаків свого класу, каже Іван Рехлицький. На авіаційно-технічну базу «Акулу» доставили кілька днів тому. Тут він проходитиме плановий техогляд. Это плановые работы, для нас они не представляют определенной сложности. Это вполне безопасный грузовой самолет. Он в зрелом возрасте, но он не старый, будем говорить так, что выпущен он Киевским авиационным заводом. Подібні вантажні літаки – не рідкість в кінематографі, адже їх обслуговування досить економне. Самоліт способен довгий час експлуатуватися автономно мінімальним составом екіпажа. Тобто льотний екіпаж, льотні кабіни і кілька чоловік інженерно-технічного персоналу. Самоліт дуже надіжний, неприхотливий в експлуатації. Конструкція самоліту дозволяє виконувати польоти навіть на прибережну галічну полосу. Літак має вантажну кабіну довжиною 11 метрів. Її можна використовувати для перевезення габаритного вантажу, а ще вона пристосована для висадки парашутистів. Цими особливостями літаку теж скористались автори «Нестримних 3». При виконанні польотів вона герметична. В десантному варіанті тут вдоль бортів розполагаються отакі на всю длину отакі от сидіння. Допускається перевозити 29 до 40 чоловік, десантників або парашутистів. Ан-26 із Голівуду викликав неабиякий ажіотаж не лише в льотній академії, а й серед містян. Подивитися на літак зможе не кожен охочий. Втім, журналісти CBN отримали таку унікальну можливість. Він прибув до нас на технічне обслуговування, оскільки наша академія має відповідний європейський сертифікат по ПАР-145. І тому, відповідно, після проведення відповідних форм, відповідно технічних умов, буде, я думаю, що близько тижня буде плюс-мінус для того, щоб належним чином привести технічний стан. Це не є якийсь експонат, це є технічний засіб, він знаходиться тут на
технічному обстеженні. Для того, щоб наші кропивничани мали змогу подивитися, то зрозуміло, для цього запросили вас як СМІ. За штурвалом цього Ан-26 8 років тому сидів Сильвестр Сталоне. Його герой зібрав нестримних знову, а акула перевозив усю команду на місію до Бухаресту. Тепер же славнозвісний літак задіяний у вантажних перевезеннях по Україні та Європі. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Не знаю, як вам, а мені вже захотілося переглянути фільм із незвичайним літаком. А от чи варто чекати чогось незвичного від весняної погоди, уже готова розповісти Марія Тарасенко. Приємного вам вечора. День води відзначають сьогодні у світі, тож прогноз погоди почнемо із водомістких явищ. 23 березня у Всесвітній день метеоролога утримається волога та хмарна погода, місцями невеликий сніг. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла, вночі до мінус 5 градусів. У Кропивницькому в день температура повітря становитиме 2-4 градуси із позначкою плюс, вночі 1-3 градуси морозу. Цінуйте кожен день, навіть коли на дворі вирує непогода. До зустрічі на телеканалі «Вітер».